Досягнення останніх років щодо технології стовбурових клітин відкривають дуже цікаві нові горизонти з точки зору їх практичного застосування, з точки зору теоретичних вишукувань, академічних вишукувань, які врешті-решт потім приводять до дуже цікавих, ефективних лікарських засобів або технологій, які ми можемо використовувати протягом всього життя. Будь ласка. Далі. Ну, де все починалося? Два канадці, Тіл і Макулох, вони задали питання. Клітини крові постійно гинуть і постійно оновлюються. Все життя, от як ми почали жити, так і до кінця. І клітини крові можна вбити, тобто функцію цього оновлення, регенерації можна вбити високою радіацією, да, опроміненням. Вони поставили таке питання, а чи існують клітини, які підтримують функцію самопідтримання системи гемопоези, системи крові? Тобто вони взяли мишу одну, витягнули з неї костний мозок, кістковий мозок, взяли другу мишу, опромінили її в летальній дозі, повернули цей кістковий мозок в другу мишу, і вона вижила. Всі решта померли. То це ж повинні бути спеціальні клітини, як ми їх називемо? Ну давайте називемо їх як стовбур клітини, stem cell. Будь ласка, далі. Але вони тримали тільки одну ногу слона. За 40-50 років після цих досліджень ще не знайшли всього слона, а мабуть ще й не всього слона, бо щось там ще далі буде. Да, дякую. Кількість технологій застосування, тобто епізодів застосування саме властивості гемопоетичної стовбурової клітини в якості там, трансплантації, прийомка гематологічних захворювань, тобто захворювань системи крові, з кожним роком підвищується, їх ефективність підвищується і так далі. Тобто, якщо там в 70-80-х це були окремі випадки, так зараз вже тисячі, буквально тисячі, сотні тисяч випадків, які лікуються аутоклітинами. Тобто, пацієнта взяли, там ракові клітини відсортували, нормальні клітини залишили, повернули його у пацієнта після там, хіміотерапії, він нормально живе. Але ж там є певні питання. Ну і донорська трансплантація, алотрансплантація. Але є проблема, що ми з вами трошки сірі. Да? Тобто наша імунна система може не прийняти от ті клітини, які пересаджуються, або, скоріше, навпаки, ті клітини, які пересаджуються, визнають тіло реципієнта як не своє і починають його знищити. Називається реакція трансплантат проти хазяїна. Да? Будь ласка, далі. Технологія продвигалася дуже швидко, дуже класно. І не тільки технологія саме стовбурових клітин, але й технологія мікроманіпуляції. Працювали з ембріоном. Це ембріон людини, до речі, це мікроманіпулятор, спеціальний мікроскоп, який дозволяє безпосередньо працювати з індивідуальними клітинами ембріону. Технологія штучного запліднення отримала досить широке застосування і в світі, і в Україні у нас дуже є класні досягнення щодо саме технології штучного запліднення. Але ці технології відкрили ворота в інші технології, як ми зараз побачимо, будь ласка. Долі. Всі чули про долі, да? Перша клонована тварина. Тобто, як це робилося? Взяли ооцит, тобто незапліднений, незапліднену яйцеклітину з однієї тваринки, витягнули з неї ядро, дали туди ядро з клітини шкіри іншої тварини і потім в сурогатну матір імплантували і сподівалися, що щось трапиться. І трапилось, і отримали долі. Тобто ідеальний клон тої тварини, з якої брали оце семотичне ядро. Да? Далі, будь ласка. Ну і врешті-решт почали з цими стовбуровими клітинами зважувати, дивитися, а які ж вони є, які типи цих стовбурових клітин можуть існувати. І побачили, що є клітини, які можуть відтворити весь організм в цілому, тобто тотіпотентні клітини. Ми результат праці тотіпотентних клітин з вами, бо нас вони вже один раз збудували. Да? Є плюріпотентні клітини, да, які здатні відновити будь-який з 210 типів клітин організму. Ну, цікавіші для вчених, тому що
не треба ходити в морг. Да, можна поліпатентні клітини отримати чисті в лабораторії. Ну і мультіпатентні клітини, з якими працювали там тілі макулохи, багато інших вчених, в тому числі гемопоетична клітина, в тому числі мезенхімальна стовбурова клітина. Прошу. Концепція клонування, вона працює в природі. Да, тобто це результат утіпотенної стовбурової клітини. Вони просто розділилися, і от однояйцеві вважаються. Да. Близнюки – це є результат утіпотенної стовбурової клітини. Прошу. А от плюріпотентна клітина, як же ми можемо доказати, що оці клітини можуть відтворити всі клітини організму, всі тканини організму, всі органи організму? Ну, ми завдяки технології ін'єкції у запліднену яйцеклітину можна ввести плюріпотентну клітину в ембріон. Ось такий, коли він ще на фазі там, 8 клітиночок. Да? І якщо ми, наприклад, вводимо там, клітину з чорної миші в ембріон білої миші, у нас буде хімера. Тобто ми зможемо знайти клітини, які утворилися в результаті ділення цієї клітини чорної миші, будь-де, в всіх органах і всіх тваринах. Якщо ще додати зелений флюоресцентний протеїн, Мартін Чалфі отримав за нього Нобелівську премію, тому що колись вилив в нього нічого не виходило, він вилив у мийку всі свої експерименти і морську воду, і воно все засвітилося. Ага, він побачив, а що ж там було? Там був кальцій, який був необхідний. Ну, тобто, зелений флюоресцентний протеїн є гарним маркером для цього діла. Прошу далі. Ну, давайте далі. Ну, запустіть, будь ласка. Ні. Це відео, можна відео включити, да? Мишкою поводіть, воно... Ну, ладно. Ви мені повірте. Ну, можна, будь ласка, запустити відео, ні? Ну, потім штатив собі. Мишкою поводіть, і воно з'явиться, от опція з'явиться. Ну, ладно. Ага. Вище. Так, да, нажимайте. Ладно, мабуть, об'єднано. Це кардіоміоцити, тобто клітини серця, які скорочуються у культурі, які можна отримати, не виходячи з лабораторії. Зараз ми подивимось. Далі давайте. До 2007 року плюріпотентні клітини отримувалися тільки з ембріону людини. І це виникало дуже велике етичне питання. Для того, щоб взяти внутрішню клітинну масу і отримати оцю лінію стовбурових клітин плюріпотентних, треба було вбити ембріон. Ну, звичайно, етика почала працювати і дуже багато досліджень було зупинено. Але ж це підняло нові задачі. Будь ласка, далі. Далі, давайте так. Ну, гемопоетична система. Далі. Уніпотентна, далі. Ще далі давайте. Це підняло питання щодо можливості повторення того, що відбулося з долі. Тобто, якщо взяли ядро, витягнули з цієї яйцеклітини, а замінили іншим ядром, яке було з клітини, яка не була яйцеклітиною, то щось повинно було бути в цій клітині, в цитоплазмі, що зробило це ядро функціонально таким же, як яйцеклітина. Далі. І Шиня Яманака задав собі таке питання. Далі. І він винайшов, що є 4 фактори, які можуть з будь-якої клітини організму створити плюріпотентну стовбурову клітину, яка здатна відтворити будь-яку тканину клітину організму. І етичне питання стало закрите за один рік науки. Бо не треба вже ембріони. Не треба зовсім ембріони. Ми можемо отримати зі здорової людини, ми можемо отримати плюріпотентні стовбурові клітини з хворої людини для того, щоб дослідити, а як саме в лабораторних умовах, в умовах контрольованого середовища, да, віднайти той шлях, який буде необхідний для лікування і так далі. Прошу. Так як це робиться? Тобто ми беремо фібробласти шкіри, додаємо туди
фактори Яманаки, ось вони. Отримуємо плюріпатентні стоборові клітини, які, до речі, ростуть, ми можемо їх наростити в дуже великій кількості, тобто, щоб щось наростити, ну, вивчити треба його два відра, да? Багато. Якщо їх мало, дуже, дуже важко з ними працювати, якщо їх багато, це класно. Ми можемо диференціювати, ну, і в нас є ще один цікавий бонус. Це пацієнт-специфічна терапія. У нас нема проблеми відторгнення, це власні клітини. Власні, особисті клітини, які організм знає як свої. І вони ростуть як свої, все нормально, і їх можна контролювати. Ну і, звичайно, модельні підходи, тут дуже важливі питання. Далі. А потім інші вчені думали, так, а якщо можна повернути таким легким чином з соматичної клітини у плюріпотентну, а чи можна з одної соматичної клітини напряму зробити іншу соматичну клітину? Тобто маємо фібробласт шкіри, а хочемо кардіоміоцит. 30 тисяч генів, 100 тисяч продуктів генів, 100 тисяч протеїнів, десь близько 600 метаболітів і близько 500 000 реакцій. Так, можна. Зробили шкіру, отримали клітину серця. І це відкриває дуже широкі можливості. Дуже, дуже, дуже сильну перспективу. З точки зору практичного застосування. Тобто, direction programming, да, примери програмування. Ну, це технологія, яка трошки ще й випереджує те, що може дати там інші технології. Вони зараз йдуть чітко до нам. Далі. А інші – це тканинна інженерія. І тут починається інтерфейс, тому що треба 3D-друк, треба наноматеріали, треба біосумісні, біоактивні матеріали, да, для того, щоб зробити це. Що... Це в нас сечові міхури, які зробили це. Трахеї вже пересадили, це одній дівчинці, яка страждала туберкульозом, в неї була пошкоджена трахея, виростили трахею, посадили цю трахею і ну, забезпечили її функціонування. Ну, вуха це багато всі бачили і так далі. Але ж ну, це дуже, дуже нескладні органи. Ми кажемо про почки, нирки. Оце вже складніше. Да? І от питання, да, індивідуальні клітини таких складних органів набрати можна. Але ж оцю архітектоніку, позаклітинний матрикс, всі ці мікроточення, яке тримає цей орган, який тримає функціонал цього органу, це вже питання таке, де і фізику треба, бо принтер, да? Це і хімію треба, це нанотехнології, бо треба, щоб на все зреагувало, ми ж тримаємося, доки воно не розпадається. Далі, будь ласка. Які ж досягнення основні в Україні за останні роки, можна так сказати? Ну, трансплантація гемопоетичних клітин – це історія успіху з самого початку. Шкіра в інституті Гусака, а зараз вже і в Києві, в Донецьку, зараз в Києві, є біотехнологічні стартапи, які займаються вирощуванням шкіри для лікування опікових хворих. Остеосинтез, може чули, реабілітація, біотехреабілітація поранених. Солдатам зато відриває там ноги, і вони синтетичний оцей матрицю для кісток беруть, наслоїть туди власні або навіть не власні клітини, відтворюють кістки. Ну, цей хворий не буде, цей солдат не буде танцювати танго, але він буде ходити, в нього нога залишиться, розумієте? І в них вже порядка 30 пацієнтів, які успішно були пролікувані. Да? Ну, звичайно, кардіохірургія, клітинна терапія, нейрохірургія. Це дуже сильно всі ці питання залежать від відповідних наноматеріалів. Далі, будь ласка. Задачі та перспективи. Ну, як вже казав, клітинна тканинна інженерія, в тому числі і нанобіотехнології. Біосумісні полімери. Велике питання, ну, розкрите менше, ніж на 1% де-факто. Big data і very big data. Google кричить, Microsoft кричить, там Bill Gates кричить, big data, в біології big data ще більше. Це мікрочіп генерує, тут трошки не показано, але оцей квадратик, кожна ця точка, це рівень експресії відповідного гену. Тобто 30 тисяч генів можна водночас оцінити з точки зору їх експресії. Що робити з цими даними? 30 тисяч генів.
А ще й динаміку можна подивитися у часі. Да? Тобто питання біоінформатизації, біоінформатики, да? Оці пошуки оцих паттернів, пошуки залежностей, ну, Нобелівська премія, як мінімум. Да? Ну, 3D друг вже казали, питання безпеки. Звичайно, будь-яка технологія, по-перше, повинна бути безпечною, по-друге, ефективною. Питання технічного та законодавчого регулювання. Тобто ті ж самі плюріпатентні клітини, ті ж самі продукти там, тканинної інженерії, вони мають певні питання для відповідного нормативного регулювання. Ну, належні виробничі практики, це все повинно бути стерильно, чисто, пірогенно, не викликати рак, онкологічних захворювань і так далі. Ну і, звичайно ж, це питання відповідних клінічних випробувань. Далі, будь ласка. Так що ж наша кафедра і наш центр? Да, по напрямку ембріології, це наші аспіранти. Бараш Олексій, Пилип Лариса, Бадюк Вікторія, Чапля Ольга. Це одні з найкращих ембріологів молодих, з молодої команди, ще й цитогенетики. Далі. По напряму гемопоетичної стовбурової клітини. Василовська Світлана, Діченко Марія, Перехестико, Тетяна Барбуляк, Іріна. Дуже-дуже потужні, класні спеціалісти. Світлана зараз в Упсалі, робить дуже серйозну роботу з гемопоетичної стовбурової клітини з точки зору отримання їх з плюріпатентних стовбурових клітин для клінічного застосування. Далі, будь ласка. Ну і такі форварди, індуковані плюріпатентні клітини безпосередньо, Малишева, Світлана та Будеш-Галіна. Ну, вона тільки пройшла зараз перед захист, але скоро захиститься. Тобто команда, яка і з світом пов'язана, і з Україною досить має тісні стосунки. Ну і досить яка молода команда. Далі, будь ласка. Наші магістри далі. І велике питання. От саламандра може відростити собі ногу. А ви можете? Дякую. Дякую, пане Денисе. Будь ласка, запитання. Денис Іванов, виросла по мене переходу з одної стовбурової клітини до іншої. Не можна пару слів про це мати? Так, ну давайте тоді повернемося. Вище, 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 я скажу куди. Ще вище, ще вище, ще вище, ще вище, ще вище. Ще. Отут. А. Так, ну це один із прикладів мультипотентної стовбурової клітини. Тобто мезенхімальна стовбурова клітина має можливість, наприклад, диференціюватися в остеоцити, тобто клітини кістки, в хондроцити, в міротрубки, в м'язи, да, в клітини мікроточення кісткового мозку, у зв'язки лігаменти, у жирові клітини. Тобто одна і та ж сама клітина завдяки відповідним умовам там, оточуючого середовища, в нашому випадку, це відповідні ростові фактори. Да? Ми додаємо там, ростові фактори, які є продуктами, до речі, там, молекулярної біології, рекомбінантної технології. Да? І FGF, VEGF, наприклад, да? Весклярно-нутиліальний ростовий фактор, який стимулює диференціацію цієї клітини з одного напрямку в інший. Тобто це нормально. Всі тканини, які здатні репаруватися фактично у організмі, там, шкіра і так далі, вони всі містять в стовбурові клітини. Тобто здатність репарації – це є функція стовбурової клітини. Да? Зараз питання. Колись у кожного вже цей цикл проходив, що стовбурові клітини нас збудували, всі наші органи збудували, всі коректно збудували, там симетрично, нормально. Ну, питання тільки повторити це ex-vivo, поза організмом. Да, і це велике питання, це буде, ну, досить таке значне, да, питання.